Я твердо вважаю, що починаючи з 2014 року почала насправді відроджуватися або народжуватися українська нація. Бо кажуть, що зараз армійці розривають контракти, бо їм не підвищували рік грошове забезпечення. Влада не поважає армію. Люди не відчувають себе, що вони головні в цій країні. Це жах. Бо це руйнується те, що робили ми. А коли це почалося, спитають? А тоді, коли, пам'ятаєте, несподівано вони скасували парад. Як це можна було пояснити? Бо парад – це Порошенко. Ні. Парад – це Україна. Парад – це армія. У нас попереду і пробуємо. Але зараз ми робимо фантастичні речі. Ми кожну п'ятницю і кожну суботу збираємося тут. Я думаю, що це неймовірний гарний фон для святкування річниці справи громади. Бо у нас там костюми, тут набори, тут маски, тут окуляри, тут все. Бо це і є наше життя, це не є показуха. Для кожного. Не обіцянки влади, а ми беремо і підставляємо своє плече. Не владі, народу. І вони спочатку сором'язливо, а потім дайте і нам, бо нас обдурюють. Ми вже 3 тижні чекаємо, а нам нема з чим до хворих виходити. О, у вас ще й пульсоксиметри є? Дайте. О, почекайте, і рентген-апарати, і ШВЛ ви відремонтували, і маски у вас є. А де ж ви це все берете? Справа громади. Ми не байдужі. Ми навчилися цьому в 2014 році. Ми знаємо, як захистити. Справа громад є фантастична організація. Бо хто прийшов волонтерити, ви точно знайдете, що тут робити. Вам кажуть, заходьте і привносьте той дух фантастичний, який є в справі громади. Слава Україні! Рік. Це багато чи мало? Для того, щоб робити гарні справи, я думаю, що це мало, тому що їх треба робити постійно. Але ми всі переконалися, скільки поганого можна встигнути зробити за рік. І саме рік тому ми відчули потребу в тому, щоб створити організацію, яка зможе об'єднати небайдужих людей, активних людей, людей, яким є різниця, куди буде рухатись країна, як вона буде розвиватися, як будуть називатися вулиці і майданчики, якою мовою ми будемо говорити, яке майбутнє ми будемо будувати своїм дітям. Так, дійсно, одна людина нічого не може зробити. Але коли от таких воїнів добра збирається сотні і тисячі, це вже потужна сила. Це та сила, яка може відстоювати свою думку. Це та сила, яка може об'єднатися і протягнути руку допомоги тим, хто потребує цієї допомоги. Я хочу подякувати кожному, хто долучився до справи громад. Гарних справ і щасливого майбутнього. Дякую. Спасибі. Рівно рік тому в іншому приміщенні, але ми зібралися і побачили один одного перший раз. Тоді у всіх була чуйка, що народжується щось незвичайне. Щось таке, чого раніше в Україні такого не існувало. Ми хотіли одразу стати такою собі школою відповідальних громадян. Ми хотіли реформувати все і вся. Ми хотіли записувати людей, які будуть будувати реформи, от просто тут, в цій залі. Ну, але потім реальність нам довела всім, що перед тим, як стати школою відповідальних громадян, ми маємо навчитися ходити в громадсько-політичному житті. Напевно, класно, що нам довелося вчитися ходити під час передвиборчої кампанії, коли ми разом з президентом їхали сюди. Ми навчилися ходити, готуючи волонтерські проєкти. Ми навчилися ходити, виходячи на мітинги.
ми за цей рік змогли ходити досить. І, напевно, це буде нашим головним